Цирк «Шапіто Мак», наголошує депутат Дніпровської міської ради Володимир Федоренко, розмістився посеред алеї так, що залишив з обох боків бульвару дві вільні пішохідні зони. Питання розташування узгоджували з профільними комітетами та департаментами міста. А ось невдоволених цирками та батутами на цьому бульварі вистачало завжди, каже пан Володимир. До цього розполагалися всіможні атракціони, які також мішали всім. Кафе там розполагалися малої архітектурної форми. Ми это все попочищали, и сегодня у нас вы попали именно на прием граждан, я сегодня его веду в этой школе, все приходящие избиратели, жильцы с округа и соседних округов, недовольств никто не высказывает. А раздуть как бы конфликт, ну его можно из пальца высосать. Помню, на том бульваре был тоже передвижной цирк, я туда ходил, поэтому хорошо отношусь. Очень удобно, да, то есть не надо ехать в город, мы можем прийти, тут недалеко живем, прийти, посмотреть представление. Герман та Ганна отримали квитки до цирку безкоштовно, як і багато інших місцевих мешканців. Тож про благодійні засади своєї роботи маківці нам не збрехали. У нас буде здесь около 400 дітей. От завтра четвер буде около 400 дітей, да. Інваліди, діти, сироти всі ці. Они покупают билеты? Нет, они бесплатные. Это благодійна вистава. Были организованы бесплатные билеты. 400 билетов сегодня розданы через школы, через детские сады малообеспеченным и всем желающим детям через руководителей детских учреждений. Я думаю, что организация досуга, ну, детей в начале каникул, ну, как бы превыше. И мы не нарушили удобства и граждан, которые там прибывают и которые там находятся. Мы хотели купить, а вот тут нам дали сегодня бесплатно. В общем-то, дети из разных социальных категорий, но дети, которым трудно было бы, скажем так, купить билеты их родителям. Поэтому вот сегодня я привела мальчика из семьи, трое детей. Мама одна воспитывает детей, Серега наш, да? Вот. И он очень доволен, что вдруг ни с того ни с сего он сегодня попал в цирк. Правда, Серега? Да. Это чистая правда, да. В цілому конфлікт загасили і майже всіх задовольнили. Утім, питання про абсолютно зручні місця для пересувних розваг у Дніпрі залишається проблемним. Необхідність спеціально обладнаних майданчиків для подібних речей наочна. Ті люди, які недовольні тим, що відбувається тут, да, в тому числі, як багато місцеві жителі, вот, ми как бы, в свободне, в обіденне час тут гуляємо, ходимо на обід. Общаемся, как бы, ну, на данный момент движение явно затруднено из-за того, что здесь разместили вот эти вот конструкции. Анастасия Фесюра, Тарас Иванов, новини 9 каналу.